Битва розуму у Кропивницькому школярі та студенти виявляли найкмітливішого. В інтелектуальних змаганнях взяли участь 3 команди по 4 гравці. За правилами учасники по черзі відповідали на 30 запитань з географії, історії, кінематографу та інших. На обговорення мали не більше хвилини. За кожну правильну відповідь, залежно від рівня складності, учасникам нараховували від 10 до 50 виграшних балів. Після фінального раунду очки сумувалися, а команда, яка здобула найбільше балів, отримала в подарунок настільну гру. Ініціювало інтелектуальні змагання міське управління молоді та спорту. Організатори наголошують – формат брейн-рингу розвиває в молоді навички взаємодії. Крім того, це чудова нагода весело провести час із друзями. В першу чергу це для них такий тімбілдинг, де вони здружуються, де вони налаштовуються на одну хвилю, щоб придумати цю відповідь. Звичайно, такі питання цікаві, вони заставляють тебе задуматись і ой, боже, а скільки ж всього цікавого я ще не знаю, і наштовхують на саморозвиток. Можна прокачати логіку, я думаю, дуже сильно. А ерудованість, думаю, це буде цікавий досвід, нові знання та дуже весело.